Скажіть, які критерії мають бути, щоб людина була призначена? Де він мав працювати, щоб він мав бути призначений? Що він повинен вміти? Ви в нього іспит приймали, співбесіду проводили, що ви усумнились його якість. Може він взагалі суперталановитий управлінець, який там за два тижні виведе управління на новий рівень? Звідки ви про це знаєте? Ви навіть людині шансу не даєте. І прийняти рішення. Він саме не здав свої на Майдані і кругом. Він спас на 10 людей. І створив асоціацію лікарів. Він керує асоціацією лікарів. Дзвоніть наверх, кому ви зробите. Управлінський якось є. Почекайте, до чого наверх, що є губернатор? Що ж ми не говоримо? Який верх? От саме єгенський верх тут. Ні, тут не верх. Ми прийдемо і скажемо, що ми стояли і добивалися свого, тому що ми за прекрасних кваліфікованих спеціалістів. Все. Ми вам і не корумповані. Леонід Іванович, ви знаєте, що охорона здоров'я згнила від корупції? Я вам наведу тисячу примірів. Хто має боротися з корупцією? Хто керував охороною здоров'я? Досвідчені спеціалісти. От досвідчені спеціалісти й докерувалися. Обласна лікарня керував. Що переходиш по їх і треба давати хабар. Або дзвонити. Забігають анестезіологи, каже, давай 700 гривень, бо не будемо робити.